До Острозької академії вперше завітав екс-глава Української греко-католицької церкви. Свої повноваження Верховного архієпископа Києво-Галицького кардинал Любомир Гузар здав ще рік тому, але відвідувати місця своїх захоплень не припиняє. Не дивлячись на те, що зараз сесійний тиждень, постать Любомира Гузара викликала великий інтерес у студентів та професорсько-викладацького складу. Відвідини університетів та академії для кардинала залишаються на пріоритеті, адже він так може відчути справжній дух науки. На запитання, що відчули, коли переступили поріг Острозької академії, Любомир Гузар відповів. Це була зворушлива хвилина, бо це перший раз, що я тут є. І, знаєте, бути там, де творилась наша історія. Це важливе. Зустріч проходила у діалогічній формі. Студенти передавали записки зі своїми запитаннями. Питань було багато. Від етимології слова «щастя» до одвічного кінця світу. Дати відповідь на питання – це важливо, але ще більш важливо сформулювати питання. Питання були сформульовані надзвичайно влучно. Вони мали і політичний характер, і, скажімо, теологічний характер, світський характер, і особистісний характер, але вони були дуже толерантно, гарно сформульовані. Ну і ми чули сьогодні відповіді, це була дійсно, я вже говорив, це сьогодні з нами розмовляв не просто розум, а сьогодні з нами розмовляла мудрість. Двогодинне спілкування для студентів стало найбільшою винагородою, адже могли тільки мріяти, аби потиснути руку цій канонізованій при житті людині. Ну, взагалі, зустріч з такою непересічною особою, як Любомир Гузар, це дійсно дуже приємно, особливо для нас, студентів спеціальності релігієзнавства, адже ми постійно про нього читали в книжках, бачили на сайті, а сьогодні побачили вживу. Дуже приємно було в дійсності послухати його розумні думки, особливо те, що стосувалося моральності, духовності, і дійсно переймаєшся тим теплом до цієї людини, глибокою повагою і шаною. Ректорат вирішив присвоїти звання почесного доктора Острозької академії кардиналу Любомиру, проте той свідомо відмовився, оскільки дав собі обіцянку не приймати земних нагород. Проте диплом із рішенням вченої ради ректор передав в університетський музей, а гостю подарував наше енциклопедичне видання. Катерина Оголєва, Олександр Пахальчук, Острозька академія.